День захисту дітей 1 червня вперше у санаторії «Малятко» без дітей. Корпуси і майданчики пустують 17 березня. У державі карантин. Незвично, тому що зазвичай в нас День захисту дітей проходить дуже бурно, тим більше, що це є початок літнього сезону оздоровчого табору. І в нас зазвичай 30-го в нас заїзд, і вже на 1 червня у нас все готове для того, щоб діти гарно відсвяткували. Зазвичай ми робимо різноманітні майстерки. Практикуємо так, щоб діти не самостійно проводили час, а разом з батьками. Тобто це є таке навіть об'єднання сім'ї. Після оптимізації закладу у січні 2020 року з 96 штатних працівників залишилося 77. Під час карантину викручуються як можуть, хто на біржі, хто у відпустці черговій чи за свій рахунок, а фахівці на дистанційному навчанні. Як ми дізналися про реформу, то ми розуміли, що ми мусимо кожен особисто реформуватися і взяти на себе ще якусь додаткову відповідальність. І кожен із нас мав, звичайно, якусь спеціалізацію і, виконавши умови Національної служби здоров'я України, кожен із нас пішов ще на перекваліфікацію. Наприклад, я була лікар-фізіотерапевт, але знаємо, що Національна служба потребує лікаря фізичної та реабілітаційної медицини, і ми, звичайно, записалися на цю спеціалізацію. Спочатку в мене була спеціалізація по дорослій пульмонології, але почавши тут працювати, я ще пройшла курси по педіатрії. Також стараємося удосконалити свої знання, покращити свої знання, тому що даний час цього вимагає. Тому додатково також проходжу по медичній психології спеціалізацію. Дуже добре, що тепер є можливість ці всі навчання проходити онлайн. Санаторій «Малятко» – єдиний у краї цілодобовий стаціонарний заклад протитуберкульозного профілю. Одночасно тут можуть перебувати до 90 дітей, а за рік оздоровлюється понад 1200. На майже 5 гектарах розмістилися сучасні спальні та лікувальні корпуси. Харчоблок, пральня, дві котельні, велика паркова зона. Поруч кінний спортивний клуб, де на добровільних засадах у рамках співпраці відвідувачі санаторію проходять природотерапію. У нас 4 дорослих коника тут і 3 жеребяток. Це молоді коники, які в перспективі, поки що ми їх готуємо, але будуть теж працювати з дітками. Молоденькі коники – це у нас гуцульської породи. Один є трошки більший коник, щоб дітки могли порівняти, яка різниця між породами коней. Десь 10 баранів, 4 кози, не знаю скільки курей, нам тут постійно підкидують котів. Дуже багато дітей при живому спілкуванні, в них зовсім інші емоції. Вони все якби бачили в комп'ютері, бачили в телевізорі, але живе спілкування з тваринами не може нічого замінити. Дуже великі позитивні емоції у дітей. Деякі діти переборюють страх. Діти бачать, звідки беруться яйця, звідки молочко у них береться. На сьогоднішній день це проблема, тому що діти не знають, наприклад. Вони привикли, прийшли в супермаркет, купили, і звідки воно береться. З 1 квітня 2020 року з введенням у дію другого етапу медреформи санаторій «Малятко» законтрактувався з НСЗУ за 2 пакетами номер 26 і 27. Медична реабілітація дорослих та дітей з ураженням опорно-рухового апарату та нервової системи на суму понад 2 мільйони 830 тисяч гривень. Ми займаємося в основному тут все життя захворювання органів дихання. Тепер ковід це взагалі показав всім дуже конкретно, що вірус уражає, в основному викликає дуже важкі ускладнення, в першу чергу у людей, які мають хронічні захворювання органів дихання. Так? Це ми тепер всі дуже добре побачили. Ми займалися профілактикою хронізації оцих процесів. Так логічно би було залишити. Плануємо на платній основі, якщо у людей буде на це гроші, яка буде економічна ситуація. 500 гривень на добу вартуватиме перебування у санаторії та послуги з реабілітації дихальних шляхів. Мінімальний термін перебування, аби був ефект – 14 днів. До реформи, коли заклад фінансувався з обласного бюджету, діти оздоровлювалися безкоштовно 21 день, 15 заїздів у рік. Загалом заплановані кошти до кінця року покривають лише 30% потреб санаторію і розраховані лише на 30% потужностей. Що з цим робити, поки що невідомо. Тому що якщо договір був заключений на початку квітня, і тут же у нас вже фактично 17 березня,
почався карантин. Ми ще її не працювали. Якщо закінчиться карантин, будемо пробувати продавати. Ну, наскільки ця робота в нас добре піде, теж не можна сказати, тому що, ну, самі розумієте, і складна економічна ситуація, не так просто батькам, напевно, там витягнути ще кошти на реабілітацію, на оздоровлення, якщо не вистачає коштів десь на кусок хліба. Будемо у різних напрямках працювати. Це з Національною службою здоров'я по продажу путівок, а також зареєструвалися у лютому місяці у фонді інвалідів. Фактично перезапускати заклад потрібно. Знаєте, у нас ж була певна система 70 років. А тут треба перезапускати заклад як новий. Ми готові до цього. Питання, коли почнуть працювати санаторії, підлягають відкриттю під час п'ятого етапу виходу з карантину. Коли це буде, невідомо. Аби вижити і не втратити такий перспективний заклад, колектив звернувся до представників обласної ради і адміністрації з проханням дофінансувати хоча б 4,5 мільйони гривень на нагальні потреби. Це заробітна плата, дезасоби, медикаменти, продукти харчування тощо. Обіцяли вивчити це питання.